Головне управління ДСНС у Закарпатській області розгорнуло цілодобовий пункт обігріву 20 січня поблизу озера Кірпічка в Ужгороді. Його розклали через похолодання і працюватиме він, допоки погодні умови не покращаться, розповідає перший заступник начальника головного управління ДСНС на Закарпатті. За його словами, до закладів охорони здоров'я надійшло 47 повідомлень про переохолодження, 4 із них у місті Ужгород. Тут можуть поміститися до 20 чоловік. Вартість палатки, обладнання, кондиціонера, який працює ззаді, складає 150 тисяч гривень. В пункті обігріву цілодобово чергуватимуть працівники ДСНС. Намет обладнаний сучасною технікою та всіма зручностями, необхідними для перебування тут людей, які не мають житла або з інших причин не можуть зігрітися. Є кондиціонер, є генератор, є така електрична пічка для приготування їжі, підігрівання їжі. Тобто обладнаний пункт обігріву всім необхідним для того, щоб дасти тим людям, які потребують обігрів, там гарячий чай. Такі намети традиційно організовують 6-7 рік в Ужгороді. У разі зниження температурного режиму до мінус 8 градусів на протязі 3 днів розгортаються подібні мобільні пункти обігріву. Скільки людина може тут перебувати, ну це за потреби, дивлячись, коли стан, скажімо, людини стає нормальним, вона при потребі може вийти, звідси нема алгоритму, скільки людина повинна перебувати в палаці. За словами керівника управління охорони здоров'я та цивільного захисту Ужгородської міської ради Ярослава Глаголи, у наметі також є ліки. Палатка обладнана аптечкою для першої необхідної допомоги. Туди входять засоби серцеві для надання допомоги, входять також спазмолітики при потребі. Є перев'язочний матеріал у разі, якщо десь у потерпілого нанесена якась травма. Якщо людина потребує медичної допомоги, працівники, що чергують у наметі, викликають бригаду швидкої. У разі потреби особу госпіталізовують у заклади охорони здоров'я.